20-річний Іван до військового комісаріату прийшов за власним бажанням. Хлопець каже, до цього підробляв інструктором із лижного катання. Однак, як розпочався весняний призов, отримав повістку та з'явився для проходження медичного огляду. Вже за його результатами майбутній військовий був здивований, куди його відправляють. Мова про президентський полк. Добровільно прийшов сюди, проходила комісію отлічну, іду служити в президентські війська. Якби не сподівався, що туди попаду, ну, зараз радий, що туди якби відібрали. Ну, родичі до цього ставляться нормально. До президентського полку служити йдуть ще 9 закарпатців. Загалом перша хвиля призовників склала 45 юнаків, які поповнять лави Національної гвардії та інших військових частин Збройних сил України. Відправляються юнаки до навчальної військової частини поблизу Львова. Тут впродовж 3 місяців вони проходитимуть навчання, після яких кожен отримає військову спеціальність та проходитиме строкову військову службу. Перше за все буде враховуватися це, з яким фахом він готувався до цивільної спеціальності. Для того, щоб її потім можна було підготувати для військової. От. Потім вже в процесі шляхом спостереження там вже кожен для себе обере, що він до чого більше буде натхнення. Згідно із постановою Кабінету міністрів, весняний призов на Закарпатті забере до війська 300 юнаків. Як пояснює обласний військовий комісар, призову підлягають молоді чоловіки віком від 18 до 27 років. Однак безпосередньо нести службу будуть громадяни, яким виповнилося 20 років. 18-річні та 19-річні повинні тільки з'явитися для проходження медкомісії з отримання відстрочки до досягнення 20-річного віку. Тобто з 18 обов'язок прийти для того, аби уточнити стан здоров'я, визначити його, морально-ділові якості, сімейні які обставини, які, можливо, перешкоджають проходженню служби. Юнакам віком від 18 до 20 років, ті, що з'явилися на районну призовну комісію, надається відстрочка до виконання ними 20-річного віку. Проходитимуть строкову військову службу майбутні військові згідно законодавства – 18 місяців. Для юнаків із вищою освітою цей термін дещо зменшений та складає 12 місяців.